Так, привіт, Славо. Знаю, треба прийти на ялинковий базар, як мінімум купити собі ялинку. Ми зараз безпосередньо в Голосіївському районі на вулиці Ізюмській. Тут декілька, до речі, точок офіційних, що затверджує благоустрій. Тут є безліч варіантів, яке ж новорічне дерево можна придбати. Можна ось придбати ялинку, можна придбати сосну, можна придбати ось таку збірну ялинку маленьку, хто, наприклад, надає перевагу штучним ялинкам і от бере таку малесеньку ялинку. До речі, я так роблю для того, щоб в квартирі пахло таким новим роком. Тобто вибір ще на сьогодні є, хоча здавалося б, вже 31 грудня, вже все, сьогодні крайній день, коли можна придбати ялинку і коли вона в принципі потрібна, але вибір досить таки достатньо, як бачите, великий. І ось навіть є вже покупці тут, а з самого ранку вибирають собі ялинку. Добрий день, обирайте собі новорічне дерево? Так. Що обираєте, на чому надаєте перевагу? Та я маю сосну хочу, ну тут бачите, отакі воно сосна тільки там. Ялинки більше, так? Так, ну бабі грошей немає багато, на 40 рублів прошу, воно хлопчика. На 40 рублів. На 40 рублів. На 40 рублів. А ось є ще в нас продавець, який точно знає, коли кияни от починають купувати так активно ялинки, коли найактивніший день, і чи сьогодні вже купували? Вже сьогодні покупали, але найкраще покупати на вихідних перед праздниками. От коли найбільший такий потік людей? Вот на предыдущих выходных было самое много людей. Вот эти, которые были выходные, очень-очень много, суббота, пятница, суббота, воскресенье. Очень много людей было, все распродали, вот это все, что осталось. А за классикою 31 грудня, это взагалі популярный день, чтобы купувати новорічне дерево? Ну да, покупают люди 31 числа, когда ну, не успевают, например, с работы, идут, покупают все. Хватает людей. А знижки у вас є на цей день? Звісно, звісно. 30 та 31 числа у нас в два рази скидуємо ціни і продаємо людям. От жителі Голосіївського району сьогодні будуть думати, як же ж іде купити ялинки. До котрої ви працюєте, до котрої вас можна придбати? 12 часов. Ми іменно працюємо до 12 часов і збираємося, їдемо домой. Дякую вам дуже. Щоб ви розуміли, до 12-ї години, це не до 12-ї години ночі, до півночі, до самого Нового року, це до 12-ї години дня. Тому хто ще не встиг придбати собі таке ароматне, я би сказала, новорічне дерево, то, в принципі, запрошую вас на безпосередньо офіційні ринки, да, тому що є в благоустрої список, де можна придбати, і от купити собі новорічне дерево, прикрасити його безпосередньо, уже готуючи паралельно і святковий стіл, і це навіть таки дуже досить класно, тому що багато хто так робить, тому що саме в цю ніч і відчувається Новий рік. Тому, Слава, якщо ти ще не придбав собі ялинки, запрошую, купуй після ефіру, 10-й закінчується, приходь, купуй. Віка, я досі не придбав собі ялинку, я тебе дуже прошу, я не встигну до 12-ї приїхати на цей ялинковий базар або на якийсь інший. Будь ласка, візьми мені приблизно ось такого розміру ялинку, ось такого. Я гроші тобі віддам, але, будь ласка, візьми чек, щоб ти мене не надурила. Домовились? Реально буду вдячний тобі, я зараз не брешу. Так, от будеш їхати на канал, візьми мені ну таку малесеньку ялинку. Добре, мене вдома Слава, досі я немає. Куплю. Візьми, я тебе реально прошу, зараз я не вигадую. Добре, я куплю і гроші з тебе витребую. Витребуєш, я тобі віддам гроші, не я переживай. Куплю, на картку скину. Я зараз не... Правда, візьми мені ялинку, я зараз не брешу. Невеличку, добре, маленьку добре. Ялинку в мене немає. Я хоча б мамі відвезу, таку поставлю. Таку збірну, таку, так? Що? Збірну ялинку, правильно? Маленьку, ну ось таку, десь приблизно пів метра. Ну таку, збірну, знаєш... тобі ялинку чи цілу? Ні, не треба мені цілу, маленьку, знаєш, така за шмьотки добре, вона робиться. Добре, добре, зараз піду. От така, от вона, я розумію, ти мене зараз не бачиш. Добре, десь приблизно, добре. Яка вона, ну пів метри висотою, маленькі такі, знаєш, компактні є. Манюсінькі такі, що на стіл ставиться. Добре. Добре? Все, дякую.